Попалися у трьох, а відповідають ледь не усім колективом. На Рівненщині карають міліціонерів, карають за зухвалу витівку трьох співробітників, трьох веселих друзів, які потрапили у ДТП. Минулого уікенду у місті Острог захмелілі силовики їхали на мерседесі. На околиці міста водій не впорався з кермуванням та врізався у зустрічний легковик Ауді. Фізично ніхто з людей не постраждав, а самі ж міліціонери після ДТП намагалися втекти. Спершу на машині, однак від автівки відвалилося колесо. Потім хотіли просто накивати п'ятами на своїх двох, та зухвальців зупинили обурені свідки. Відео з місця аварії потрапило в інтернет, і от маємо реакцію від головного міліціонера області. Він доручив покарати підлеглих колективно. До дисциплінарної відповідальності притягнуто сімох працівників міліції. Відносно старшого експерта та кінолога прийнято рішення про звільнення з органів внутрішніх справ, а уповноважений попереджений про неповну посадову відповідальність. Крім того, з посади звільнений безпосередній начальник головних фігурантів резонансної події. Ще троє керівників отримали за витівки підлеглих суворі догани. Чи наважився б головний міліціонер області на такі показові покарання, аби відео не гуляло інтернетом і не викликало шквал осуду? Чи покарані інші силовики за свої злочини, які не потрапили в інтернет? Ймовірно, що ні. Адже дуже рідко міліціонери отримують на горіхи за свої проступки, про які не знає громадськість.